Right here was where they were shooting, huh? Slava Ukraini. Хотя я їхав 2 часа назад, тут ще був сніг, я еле-еле повернув. Капіляс. Ну що, stop somewhere here? Це Майдан, так, тут десь поряд Майдан. А сюди Майдан? Ага, ось Майдан. Зараз вже далі там переход. Ми тут були 3 рази. Зато тут нічого не вбрали. Це центр Києва. Самий центр. Красивий.